знімай. Дивіться, Льоша з вашою цією косаркою. Дивіться, покосили. У нас такий дощ утром був, що думали, що капець буде. Ну, Наташа бачила, вона вам скаже. Дивіться, тут повикошувано. Ну, скрізь. Як обично. Бачите? Дивіться, Іра. Тут не хотів шкодити дереву. Зараз покажу. Бачите. Наташа попросила, щоб типа людям не мішало в очі. Дивіться, як у вас рози зацвіли вже. Там, де могли, косаркою. Там, де могли, цей. Дивіться. Ось бачите, підпер, щоб не обрізати. Ну, проход є, бачите. Дивіться. Ось все, дивіться, покосили. Гляньте, які у вас рози. Така от історія. Тут теж повикошував все. Будь ласка, дивіться. Ну тут так само, бачите, які ось цвіти гарні. Не одну ще не вбив. Жалко. Тут теж зробив проход. Ну, Наташа попросила. Я не знаю, хто вона така. Ну, командує, наче ви тут. Повністю. Все, дякую, до побачення.